Якби прибульці нарешті прилетіли на землю, щоб дати нам зброю проти росіян, то вони не змогли б розібратися у людському житті без таких слів, як нація та націоналізм. Адже ці слова стали одними з найважливіших в історії останніх 200 років. Як сказав філософ Ісайя Берлін, поняття нації стало настільки поширеним, настільки звичним, що уявити собі світ без його впливу можна лише свідомим інтелектуальним зусиллям. Не менші зусилля потрібні, щоб розібратися в тому, що таке взагалі нація та націоналізм. Чи справді колись був світ без націй? Чим націоналісти відрізняються від інших політичних груп і де вони вперше з'явилися? Чому одні вважають націоналізм найкращим світоглядом і порятунком цивілізації, а інші – справжнім злом, яке ставить під загрозу прогрес? Ми на каналі Неополітичні любимо ставити складні запитання. І сьогодні у нас на черзі ультраскладна тема, в якій немає консенсусу. А питання про сутність і роль націй та націоналізму за неоднозначністю можна порівняти хіба що з питанням про правих і лівих. Тому наша мета – показати вам усю палітру різних підходів та поглядів, щоб наступного разу, коли хтось згадає нації чи націоналізм, ви змогли запитати, про яку саме націю та який націоналізм йде мова. Вперед, неополітичні! Усі ви чули загадку про курку та яйце. Але у дослідників етнопології є свій аналог. Що з'явилося першим – нації чи націоналізм? Так само, як і з першою загадкою, на це питання існує багато суперечливих відповідей. Крім того, якщо ми в цілому розуміємо, що таке курка і що таке яйце, з природою націй та націоналізму справи куди гірші. Ані помацати, ані побачити їх не можна. Почнемо все-таки з націй, оскільки щодо її сутності питань найбільше. Уявімо, наприклад, двох людей. Нам треба сказати, чи належать вони до однієї нації, чи ні. Ми можемо піти двома шляхами. Перший – звернути увагу на спільні культурні риси, символи, мову, норми поведінки тощо. Це називається об'єктивним визначенням нації. Якщо ці двоє людей говорять однією мовою, мають спільну культуру, ідеї та систему цінностей, то вони належать до однієї нації. Але цей підхід може дати хибу. Адже таким чином ми можемо зарахувати до однієї нації француза та франкомовного бельгійця, або англійця та австралійця, чи американця. Тому існує другий спосіб – спитати у цих двох людей, чи вважають вони себе членами однієї нації. Це називається суб'єктивним визначенням нації, згідно з яким найважливіша ознака нації – це спільне рішення людей належати до неї. Один з перших дослідників націоналізму Ернест Ренан дуже поетично описав такий спосіб словами: «Нація – це щоденний плебісцит». Але і цей підхід не ідеальний. Якщо кілька десятків людей проголосять себе новою нацією чи окремим народом, це не значить, що ми маємо сприймати їх навсправжки. Кому, як не українцям, це відомо. З російськими спробами створити вигадану націю Донбасу. Проте, якби фанати руського міра не вірили в донбаський народ, він від того не стає реальністю. Тобто нації є поєднанням об'єктивних та суб'єктивних ознак, які походять з історії та культури, економіки та політики, і зрештою закріплюються особистим вибором представників нації. Тому можна опиратися на таке визначення, яке дав професор Лондонської школи економіки Ентоні Сміт. Нація – це сукупність людей, що має власну назву, свою історичну територію, спільні міфи та історичну пам'ять, спільну масову громадянську культуру, спільну економіку і єдині юридичні права та обов'язки для всіх її членів. Але найважливішими для нації є її 4 священні властивості, притаманні їй з погляду її представників: єдине суспільство, територія, історія та доля. Для того, щоб краще зрозуміти, що таке нація, Ентоні Сміт пропонує порівняти її з етносом.
Вони мають низку схожих рис, власна назва, спільні міфи. Але якщо в етносу є просто спільна пам'ять про важливі історичні події, то нація має свою розроблену версію історії. На відміну від етносу, нація має спільну національну культуру. Крім того, етнос може мати просто символічний зв'язок з рідним краєм, тоді як нація виборює, завойовує свою батьківщину, а також передбачає спільні права та обов'язки. Є інші визначення нації, які дають дослідники. Одне з найвідоміших належить політологу Бенедикту Андерсону, який визначає націю як один із видів уявлених спільнот. Адже представники навіть найменшої нації не знайомі з більшістю своїх співвітчизників і навряд чи коли-небудь зустрінуть їх, чи навіть почують про них. Проте в уявленні кожного живе образ їхньої спільності. Натомість спільнота наших патронів не уявна, а цілком собі реальна, про що знають ці чудові люди. Ви легко можете приєднатися до наших благодійників, щоб першими дізнаватися про наші плани, ставити нам питання та пропонувати нам цікаві для вас теми. Так чи інакше, яке б визначення ми не взяли, завжди знайдеться спільнота, яка відповідає критеріям нації, але такою не є. І навпаки, нація, яка не відповідає критеріям нації. Якщо ви трохи втомилися від серйозних визначень, ловіть гумористичне від Карла Дойча. Нація – це група людей, об'єднаних спільною помилкою щодо свого походження та спільною нелюбов'ю до своїх сусідів. Щось в цьому є. А тепер важливе попередження. У цьому відео ми переважно спираємося на думку класичних дослідників націй та націоналізму. Вони можуть ставитися до цих явищ негативно, нейтрально чи позитивно, однак самі не відносять себе до націоналістів. Якщо провести паралель із тими, хто має справу з релігіями, то вони релігієзнавці, а не богослови. Утім, між самими дослідниками немає одностайності у погляді на нації. Особливо у двох головних питаннях – коли вони з'явилися і чи не були вони штучно створені. Вічні чи створені? Дуже важливе питання, але на нього немає однозначної відповіді. Усі можливі варіанти щодо походження націй та націоналізму можна вмістити між двома крайніми позиціями – модернізмом і примордіалізмом. Всередині них та поза ними є ще багато інших напрямів, але ці можна вважати головними парадигмами. Коли ми цікавимося історією, особливо на аматорському рівні, то можемо говорити, наприклад, про давніх німців або давніх французів, маючи на увазі представників цих націй, що жили, наприклад, у ранньому середньовіччі. Або ось заголовок, що і як готували українці 1000 років тому. В обох випадках ми припускаємо, що сучасна нація, хоч і у вигляді етносу, існує з дуже далекого часу. Сюди ж можна віднести розмови про, наприклад, споконвічний менталітет народів, або ж історичну місію певної нації, яку вона здійснює ще з часів будівництва Вавилонської вежі. Такий погляд на нації називається примордіалізмом, від латинської primordials, що означає первісний або початковий. Він притаманний багатьом націоналістам та деяким історикам. Основа примордіалізму – віра в те, що сучасні нації корінням сягають далекої давнини, а поділ на різні нації є природним, можливо навіть біологічним. Так, соціолог і антрополог П'єр Вандерберга вважав, що уявлення про націю виникло з метою захисту свого генофонду і як форма великої родинної спільноти. Інші примордіалісти віддають перевагу первісній культурній єдності. Наприклад, для німецьких націоналістів, натхненних романтизмом, німці, як нація, існували щонайменше з часів стародавнього Риму. Адже вже тоді німецький народ, нібито, мав свої унікальні культурні риси, зокрема мову. Крім того, національні ідентичності мають глибинний психологічний, можливо навіть релігійний зміст.
Не можна не належати до якоїсь нації. Так само, як і не можна змінити націю, до якої ти належиш з народження. Звісно, примордіалізм – це не лише карикатурна віра в те, що існували давні укри, що викопали Чорне море. Або те, що сучасні греки належать до тієї ж нації, що і Платон чи Аристотель. Ця парадигма має свої переваги, однак має проблеми з поясненням стійкості національних спільнот, а також, на думку інших дослідників, переоцінює вплив біологічних та первісних культурних чинників. Тому у другій половині ХХ століття примордіалізм поступово заступив модернізм як нова парадигма у дослідженнях націй. Головна теза модернізму полягає в тому, що нації та націоналізм – це порівняно сучасні явища, які виникли лише наприкінці 18-го, початку 19-го століття. Крім того, націоналізм з'явився раніше за нації. Як писав Ернест Гелнер, нації як природний, даний Богом спосіб поділу людей, як політична запрограмованість, як доля, що хай із запізненням має здійснитися, це міф. Націоналізм, який іноді перетворює попередні культури на нації, іноді винаходить їх і часто знищує старі – ось реальність. Добра чи погана? І загалом саме та реальність, якої не уникнути. Є різні версії про те, як саме та коли створили нації, але всі теорії пов'язані з корінними змінами у європейських країнах на зламі століть, появою освіти та масової армії, індустріалізацією та посиленням ролі держави. Інакше кажучи, ще у 17 столітті ніяких французів не було. Були лише піддані короля, бретонці, провансальці, окситанці та бургунці, серед яких лише меншість знала французьку мову, і які за інших історичних обставин могли б утворити власну незалежну націю або стати частиною іншої, як, наприклад, корсиканці, які набагато ближчі до Італії, ніж до Франції. Так само і німці, лише через історичні обставини до німецької нації не увійшли Нідерланди, Австрія, а то й Данія. Тоді як у 19 столітті багато політиків та мислителів міркували про таку можливість. Ідею вічного або тривалого існування нації прихильники модернізму вважають частиною світогляду та пропаганди самих націоналістів. Адже розпалити національні почуття серед населення простіше за допомогою зрозумілих міфів про спільне походження та високу мету. Важливою частиною досліджень модерністів є аналіз того, як саме із різних складових конструюється нація та національна свідомість під виглядом природної спільноти. Одним із прикладів конструювання є так зване винайдення традицій, коли якась нова практика подається як старовинна та вкорінена в національну культуру, хоча насправді не має жодного зв'язку з минулим. Прикладом такого винайдення є український образ богині Берегині, який був створений у часи перебудови і не має реальних археологічних чи етнографічних доказів. Але тепер образ Берегині можна зустріти повсюди, і він сприймається як споконвічний архетип українського народу, що, м'яко кажучи, не є правдою. Яку ж із двох парадигм ми оберемо для нашого відео? Скористаємося пропозицією дослідника Ентоні Сміта, що запропонував напрям етносимволізму. Згідно з ним, нації у сучасному розумінні справді були створені, але на основі попередніх протонаціональних ідентичностей, таких собі націй до націоналізму. Нації і тепер змінюються з часом, адже кожне покоління вносить свої корективи у розуміння та почуття спільноти. Крім того, більшість націй має своє етнічне ядро, але залучає до себе інших людей за допомогою символів, культури та спільних міфів. Навіть мультикультурні Сполучені Штати як нація мали своїм ядром поселенців з Британських островів, які заклали основи поведінки та світогляду для майбутньої нації. Надалі ми будемо виходити саме з позиції етносимволізму, балансуючи між двома крайнощами про вічні нації та створені нації. Хтось назве це нудним центризмом,
А ми скажемо, що у нас на каналі якраз є відео про цю політичну ідеологію, а також про анархізм, поділ між правими та лівими, а ще й капітал Маркса. А поки ми перейдемо до питання, винесеного в назву відео. Хто ж такі націоналісти? І в чому суть націоналізму? Мабуть, найвідоміше і найлаконічніше визначення націоналізму в політиці дав Ернест Гелнер. Націоналізм – це політичний принцип, згідно з яким політична та національна одиниці мають збігатися. Національні почуття, на його думку, виникають або як реакція на незадоволення цього принципу, наприклад, коли одна нація розділена між кількома державами, або завдяки задоволенню від реалізації національних прагнень. Інакше кажучи, націоналісти повинні вимагати для своєї нації або повної незалежності та суверенітету, або принаймні автономії у межах іншої держави. Крім того, важливим є об'єднання якомога більшої кількості представників націй у межах одного політичного утворення. Хрестоматійними прикладами такого об'єднального націоналізму стала поява об'єднаних Німеччини та Італії у другій половині 19 століття. Але чим було це об'єднання? Поверненням до початкової єдності націй або ж її створенням? Так, ми не дарма розповідали про різні парадигми у ставленні до нації. Адже у примордіалізму та модернізму будуть різні оцінки сутності націоналізму. Для перших націоналізм буде процесом пробудження нації, яка просто спала та не усвідомлювала своєї єдності. Інакше кажучи, ми маємо німців, які належать до німецької нації, але просто не розуміють цього. Тому ми маємо пробудити їх за допомогою національної культури, освіти та мови. А для модерністів націоналізм буде створенням нації та її народу, що відповідає словам Массімо де Азельо, італійського діяча у 19 столітті. Італію ми створили, а тепер маємо створити італійців. І тут ми підходимо до наступної проблеми. Націоналізм – це не лише політична програма. Тому його визначення як прагнення до ототожнення політичних та національних одиниць треба доповнити ще одним лаконічним визначенням, яке дав співзасновник партії Баас у Сирії Мішель Афляк. Націоналізм – це любов. Націоналізм неможливо зрозуміти у винятково раціональних та політичних поняттях. Він міцно пов'язаний зі сферою культури, ідентичності та пошуків свого призначення. Націоналісти не лише хочуть, щоб їхня нація мала свою державу. Вони хочуть, щоб це була справжня батьківщина. Тому ми знову повертаємося до Ентоні Сміта. Він пропонує вважати націоналізм ідеологічним рухом, який має три головні цілі: досягнення самостійності нації, затвердження її єдності, розвиток ідентичності серед її реальних або потенційних членів. Інакше кажучи, націоналістам важливо, щоб представники їхньої нації усвідомлювали свою приналежність до неї, мали спільні інтереси та становили собою об'єднану силу. Всередині нації можуть бути суперечності, і люди, які складають її, не мають бути однаковими. Головне, щоб вони відчували себе окремою та єдиною спільнотою – нацією. Національні рухи можуть бути різними, але для всіх націоналістів, на думку Сміта, спільними будуть 6 засадничих тез. Світ поділений на нації. Нація – єдине джерело політичної влади. Лояльність до нації не бере до уваги решту лояльностей. Щоб бути вільним, кожен індивід має належати до нації. Кожна нація потребує повного самовираження і автономії. Загальний мир і правосуддя потребують світу автономних держав. На відміну від великих ідеологій на кшталт лібералізму, консерватизму чи соціалізму, націоналізм не має канонічних ідеологів. У кожного націоналізму вони свої. Деякі дослідники навіть звинувачували його в ідейній порожнечі та простоті. Однак у націоналізму таки є декілька головних натхненників, які важливі в контексті всього націоналізму, а не лише українського або французького. Так, розуміння народу як єдиного політичного цілого з неподільним суверенітетом і власною волею
запропонував Жан-Жак Руссо у середині 18 століття, зокрема у праці про суспільну угоду. Руссо можна вважати одним із передвісників громадянського націоналізму, чиї ідеї вплинули на становлення ідей республіканізму та французької революції. Але засновником справжнього націоналізму як культурного та політичного руху став німець на ім'я Йоган Готфрід Гердер, який одним із перших вжив поняття нації у сучасному значенні. Досліджуючи німецький фольклор та літературу, Гердер дійшов висновку, що мова та культура – головні ознаки окремих націй, кожна з яких є унікальною та має право на власний розвиток. На відміну від популярних на свій час думок про те, що існують вищі та нижчі культури, Гердер переконував у рівності всіх націй. Тому його неабияк дратувала першість французької культури у Німеччині, яка тоді складалася з безлічі окремих держав, і де літературну німецьку знала лише незначна кількість людей. Якщо Руссо надихнув націоналізм у політиці, а Гердер у культурі, то націоналізм в економіці розвинув Фрідріх Ліст у першій половині 19 століття. На той час у Європі панувала теорія вільної торгівлі та економічного лібералізму, яка розглядала насамперед інтереси окремої людини або ж людства в цілому. Ліст у своїй національній системі політичної економії розвиває ідею про те, що розвиток нації неможливий без власної продуманої торгівельної політики, яка має враховувати технічний та духовний рівень розвитку нації. Попри те, що кожен національний рух унікальний, можна простежити спільні риси їхнього зародження. Найвідомішою є схема Мирослава Гроха, що складається з 3 фаз, які пройшли європейські націоналізми у 19 столітті. У фазі А з'являються гуртки дослідження фольклору, місцевої культури та історії. В українській історії це етап, коли нащадки козацької старшини почали досліджувати своє коріння. Котляревський написав Енеїду, а Руська Трійця видала збірку «Русалка Дністрова». У фазі Б натомість з'являються прихильники національної ідеї, які починають агітувати за пошук власного шляху та створювати перші політичні об'єднання. В Україні фаза Б, по суті, почалася з кирило-методіївців, які почали з культурних розвиток, а завершили політичними документами. І нарешті є фаза С – поява масових національних рухів. Саме на цьому етапі з'являються перші націоналістичні партії та ідеології, які висувають конкретні політичні вимоги та активно займаються національною розбудовою. В Україні це час від Міхновського та Бачинського до Донцова, Стіборського і Липинського. Усі вони представляли власні версії націоналізму з різним обґрунтуванням та вимогами. Але всіх їх об'єднувало прагнення до вільної, єдиної, самостійної України. Та якщо вам цікаво почути докладніше про їхні погляди, а також інші політичні течії в Україні на зламі століть, пишіть нам про це в коментарях. Адже це не лише допомагає поширювати наші відео, але й одному з коментаторів пощастить отримати сертифікат від книгарні Сенс. А найкращою рекомендацією книги, яка чудово підходить до сьогоднішньої теми, буде бестселер «Чому нації занепадають?» – справжня класика економічної та політичної літератури. Чекаємо на ваші коментарі. Так само, як популізм, фемінізм або екологічні рухи, націоналізм не прив'язаний до конкретної політичної ідеології. Тому його інколи називають радше політичною релігією, яку можна поєднати з іншими переконаннями. Ми звикли асоціювати його з правими рухами, такими як консерватизм чи традиціоналізм. Але цей зв'язок не є абсолютним. Наприклад, у першій половині 19 століття націоналізм був одним з ворогів традиціоналізму, адже виступав проти залишків феодалізму, а часто і монархії. Прагнув змінити статус-кво та створювати нові інститути у суспільстві. У різний час з націоналізмом загравали ліберальні та соціалістичні рухи, які розглядали нації як засіб втілення своїх ідей. Так само націоналізм у політиці може бути пов'язаним як з авторитарними тенденціями, так і з демократичними. Звісно, одне з найгостріших питань – зв'язок націоналізму з нацизмом, фашизмом та іншими тоталітарними ідеологіями,
що завдали людству стільки зла у 20 та 21 столітті. Якщо коротко, то так. І нацизм, і фашизм активно використовували елементи націоналізму, поєднавши його з шовінізмом та мілітаризмом. Якщо ж із деталями, то про них ми поговоримо у відео про нацизм та фашизм, яке ми вже плануємо. Тож обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити. Поки що можемо додати, що італійський фашизм очевидно використовував насамперед громадянську та державоцентричну модель нації. Натомість німецький нацизм очевидно використав радикальну та суттєво змінену версію етнічного націоналізму, що з'явився у Німеччині ще в часи боротьби з Наполеоном. Але якщо у 19 столітті для цього етнонаціоналізму були важливішою культура, то нацисти зробили ставку на расові та біологічні засади єдності нації. Звісно, ототожнення націоналізму з нацизмом чи фашизмом – це неймовірно просте і хибне спрощення. Найкращим контраргументом є те, що в більшості держав, які боролися з країнами осі у Другій світовій, ідеологічною основою теж став націоналізм. Франція, Норвегія, Велика Британія, США – усіх стався сплеск національних почуттів та націоналізму як прагнення зберегти свободу для своєї країни та нації. Навіть в СРСР, що до війни орієнтувався на космополітизм і класову єдність, зрештою прийшли до націоналізму як засобу мобілізації населення. Совєтська родина, родина мать зовет, вставай, страна огромна. Це все спроби об'єднати людей навколо химерного конструкта, що мав замінити національні почуття окремих народів СРСР. Історик Роман Шпорлюк у книжці «Імперія та нації» пише: автори концепції радянського народу намагалися забезпечити підтримку ідеологічно легітимізованій радянській системі історичними аргументами з наголосом на спільному досвіді. Отже, виникала єдність світогляду та характеру. В самому СРСР це називали радянським патріотизмом, уникаючи страшного слова «нація». Іронічно, що після розпаду СРСР з'явився рух націонал-більшовиків, куди входив і людожер Дугін. Ваші думки щодо реальності радянського націоналізму можете написати в коментарях. Тож, що визначає в сучасних умовах націоналістів як окремий політичний рух? Адже ми всі можемо мати національні почуття, міркувати над тим, що визначає нас як націю або що. Але це не робить нас учасниками націоналістичних партій. Тому головним критерієм політичного націоналізму буде переконання, що національна ідентичність є головною серед усіх, а то і єдино можливою, а обов'язки перед нацією вищими за всі інші обов'язки. Різноманітні культурні, економічні, соціальні заходи націоналісти як політична сила розглядатимуть крізь призму інтересів нації, принаймні свого розуміння нації. Націоналізму пророкують смерть вже не перше десятиліття, але він, неначе фенікс, постійно відроджується. Колись марксисти вважали, що нації та націоналізм зникнуть, а їхнє місце заступить класова солідарність. Але Перша світова та підйом національних рухів в усьому світі показали помилковість такої думки. Потім здавалося, що великі потужні держави і демократії, і фашистські та комуністичні режими замінять собою нації, які просто стали придатком до амбітних урядів. Але й цього не сталося. Зрештою, натхненні очікуванням кінця історії, багато лібералів сподівалися, що нації та націоналізм – це минуле. Однак сплеск націоналістичних рухів у Східній Європі, фундаменталізму на Близькому Сході та націонал-популістів у самій Старій Європі довели, що у 21 столітті національне питання не зникне, а з ним і націоналізм. Сперечаючись про хороші та погані наслідки націоналізму, мислителі та історики погоджуються в одному. Ми не можемо уявити останні 200 років без націй і тих, хто прагне їх пробудити. Це прагнення призводило до руху вперед і до відкатів назад. До появи стабільних і успішних демократій і тривалих громадянських війн. Та
Та й націоналізм – це не цілісна ідеологія. Попри спільні вимоги самостійності, єдності та ідентичності для своєї нації, шляхи досягнення та саморозуміння нації розділяють націоналістів. І це варто розуміти, виносячи узагальнені судження на цю тему. В сучасній Україні безумовно актуальний націоналізм. Логічний наслідок, коли країну намагаються знищити. Панівна більшість наших співгромадян прагне самостійності, єдності та розвитку української ідентичності. Інша річ, що єдності немає у поглядах на те, якою має бути українська нація. Тому, коли мова йде про зовнішню політику, особливо коли нас намагаються замирити з росіянами, або нав'язати нам «ви ж один народ», ми всі стаємо націоналістами. Існує навіть жарт, що кожен український президент, навіть проросійський Янукович, здається у Кремлі націоналістом. А ось у внутрішніх суперечках ситуація інша. Тих, кому ближчий громадянський погляд на націю, ми скоріше назвемо патріотами. Тоді як націоналістами скоріше назвемо прихильників етнічного погляду на націю. А також людей, для яких національна ідентичність є апріорі важливішою за класову, релігійну, гендерну чи іншу. Ці дві позиції можуть здаватися протилежними, але, як стверджує Ентоні Сміт, насправді між громадянським та етнічним націоналізмом різниця не така аж і велика. І найважливішим для єдності нації є наявність спільних символів, міфів та пам'яті про минуле. Це відео добігає кінця. Сподіваємося, ми відповіли на ваші питання та залишили десяток нових для роздумів. Крім того, ви завжди можете подивитися у список наших джерел, які ми залишаємо під кожним відео. Тому пишіть у коментарях, чи вважаєте ви себе націоналістом, яким саме і чому. І до нових відео, не політичні.